За ініціативи першої леді Олени Зеленської в Україні стартувала реформа системи шкільного харчування. Вона передбачає оновлення харчоблоків, їдалень, шкільного меню, підвищення фаховості кухарів. Нове професійне начиння харчоблоку, яскраві кольори їдальні у Сумах отримала 17-та школа. 30 років тому, як відкривалась столова і ставили обладнання, більше воно не змінялось, нічого. От зараз кардинально все змінялось, нове меню у нас совершенно. На сніданок в учнів 17-ї школи – картопляне пюре, салат з моркви, сиру, котлета по-міланськи та фрукти. Для мене, як випускника цієї школи, було пріоритетним завданням, ставши депутатом, почати свою роботу іменно в 17-й школі, так як вона знаходиться на моєму окрузі. І це була перша моя задача. Получився неплохий результат, діти щасливі, ну, нам приємно, що це зробили іменно ми. Олег Резнік виділив на проєкт депутатські кошти. 2 мільйони гривень з коштів на соціально-економічний розвиток території спрямувала народна депутатка Тетяна Скрипка. Плюс фінансування з міського бюджету та освітня субвенція з обласного. Все це зробило можливим реалізацію масштабного проєкту з оновлення шкільного харчоблоку. Цей проєкт, мабуть, взірець на теренах Сумської міської громади, тому що дійсно такого харчоблоку, як зараз зроблений по зумовах сучасних, з тим обладнанням, яке тут прибране, ну, мабуть, такого немає у нас. Завдяки підтримки, перш за все, це народного депутата України Тетяни Скрипки, яка спрямувала свої кошти, соцеконом-кошти, на розвиток саме цього харчоблоку. Також депутатів міської ради, які підтримували, також виділяли кошти. Міська влада виділила 4,5 мільйони сюди. Безпечне освітнє середовище – головний пріоритет для влади, говорить Тетяна Скрипка. Важливо поетапно оновлювати навчальні заклади. Торік за сприяння народної депутатки у 17-й школі було встановлено протипожежну систему. Хотілося б відмітити співпрацю депутатів міської ради від партії «Слуги народу», а також і Верховної ради, тому що тільки в такій тісній комунікації у нас виходить гарний продукт, і ми можемо спостерігати ось такі високоякісні умови для дітей з оновленим харчуванням. Народна обраниця додає, особлива увага роботі кухарів. Під час форуму у Дніпрі за ініціативою першої леді також піднімалося це питання, і на найближчим часом все ж таки програма навчання для кухарів, вона буде здійснена. Але санітарно-гігієнічні умови ніхто не відміняв. Тому я закликаю зараз усіх директорів, усіх кухарів, які долучені до питання організації харчування, щоб вони проходили санітарно-гігієнічне навчання, щоб вони проходили медичні огляди. Оновлений харчоблок – яскрава їдальня. Велике будівництво – це не лише мости і дороги, це проєкти, що змінюють освітній простір. Я хочу подякувати в першу чергу депутатському корпусу, депутатам Верховної Ради, Сумської міської ради, які дуже тісно співпрацювали з нами і такий внесок великий внесли в оце наше будівництво, дійсно велике будівництво. Тому велика подяка Тетяні Скрипці, Єфрему Лазареву, Олегу Резніку. І якщо б не вони, то дійсно такого б харчоблоку, який відповідає сучасним умовам, який відповідає нормам ХАСПу, у нас би не було. Та на цьому, говорять партійці, зупинятися не планують. На наступний рік ми презентуємо проєкт модернізації даної школи, де буде входити і стадіон, і приміщення. Проєкт вже готується, і ми обов'язково презентуємо даний проєкт. Щоб люди, які нас підтримували на виборах, вони бачили, що зміни вже почалися. І ми це їм продемонстрували. Цього року Тетяна Скрипка підняла питання про внесення змін до типових штатних нормативів шкіл. Як результат, була прийнята постанова Міністерства освіти, яка з 2022 року передбачає у всіх школах України посаду шеф-кухаря. Відповідні зміни щодо фінансування галузі освіти будуть відображені у бюджетах громад. Анна Світлична, Андрій Чешенко, АТВ.